Дикі танці перед судом влаштували активісти перед черговим засіданням у справі Геннадія Кернеса в Полтаві. З собою знову притягли загратовану ляльку харківського міського голови. Сьогодні відбулося вже четверте засідання, яке супроводжувалося танцем під українські народні пісні. Підозрюваний у справі катування та викрадення євромайданівців прибув у супроводі кількох бодигардів. Будівлю суду охороняла майже сотня правоохоронців. На відміну від попередніх, сьогоднішнє засідання розпочалося без ексцесів і тривало 5 годин, але до розгляду справи по суті знову не дійшли. Захист підозрюваних і цього разу завалив суддю новими скаргами і клопотаннями. Сьогодні адвокати були невдоволені роботою прокурорів, галасливими пікетувальниками, а ще попросили обмежити час слухань до 2 годин, мовляв, Кернес за станом здоров'я не витримує тривалих засідань. Здесь нет условий для людей с такими ограниченными возможностями, как у меня, находиться здесь в таких условиях. Усі скарги та клопотання захисту суддя вислуховував впродовж всього засідання і справу знову переніс на 7 вересня. Смотрите, человек, который говорит о том, что он невиновен, что он хочет сделать первое? Разумеется, доказать свою невиновность. Доказать ее можно во время судебного рассмотрения. Однако мы видим, что этого защита обвиняемых не желает. Суддя заприсягся, на 5-му засіданні таки почне розглядати справу по суті. Першим заслухає головного фігуранта справи Геннадія Кернеса.